Вітаю, Вісті ТТБ. З новинами середи. Коротко про головне. Сільські лікарські амбулаторії Тернопільщини обладнують сучасною медтехнікою. 19 та 20 червня в Україні проходить зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Тернопільська обласна бібліотека для дітей запрошує школярів на веселі канікули з книгою. Вперше за останні 3 роки в Україну з офіційним візитом прибув президент Білорусі Олександр Лукашенко. За цей час накопичилось багато питань щодо двосторонніх відносин обох країн, наголосив Лукашенко під час зустрічі із президентом України Віктором Януковичем. Протягом українсько-білоруських перемовин у розширеному складі говорили про співпрацю у торгівлі, економіці, культурі, обговорили гуманітарні питання. За результатами зустрічі підписали низку документів. Потенціал відносин України та Білорусі використовується не наповну, наголосив Віктор Янукович під час зустрічі із своїм білоруським колегою Олександром Лукашенком. Президенти двох держав запланували вирішити якомога більше питань, що накопичились у співпраці країн. Посилити взаємодію, за словами глави української держави, слід, зокрема, у таких сферах, як транспортування нафти, військово-технічне та міжрегіональне прикордонне співробітництво, розвиток агропромислового комплексу, сільгоспмашинобудування. Також Віктор Янукович привітав прагнення Білорусі стати членом світового організації торгівлі. Стремління Республіки Білорусь стати повноправним членом ВТО ми привітуємо, ми заінтересовані в тому, щоб ви як можна швидше стали членами ВТО. Наші можливості председательствування в ОБСЄ ми вважаємо також створюють умови для участі Білорусі как полноправного участника процессов, касающихся укрепления безопасности и стабильности в Европе. Олександр Лукашенко своєю чергою відзначив, що показником плідної співпраці є товарообіг між країнами. Торік він був майже 8 мільярдів доларів. Також сміливим і позитивним рішенням Лукашенко назвав ухвалення в Україні програми з розвитку агропромислового комплексу та сільського господарства. Зазначив, Білорусь готова брати участь у створенні спільних сільгоспідприємств для модернізації українського АПК на основі сучасної техніки. Зі свого боку попросив допомоги у питаннях підвищення безпеки експлуатації атомних електростанцій. У вас є колосальний опит експлуатації атомних станцій, але саме головне, у вас є спеціаліст, у вас є люди. Ми б хотіли, щоб наші браття-українці допомогли нам зі спеціалістами в підготовці їх і так далі. Такі переговори на рівні експертів ведуться. Мені хотілося б, щоб ви дали указання, щоб тут були конкретні результати. За результатами зустрічі підписали низку документів, зокрема щодо співпраці у сфері охорони довкілля та використання транскордонних природоохоронних територій, комплексного використання лісів, а також угоди у галузі захисту прав споживачів та протокол, що вирішив питання правового оформлення українсько-білоруського кордону. Сьогодні нами наконец поставлена точка в вопросі договорно-правового оформлення українсько-білоруської границі. Підписанням договору по государственной границі між Україною и Республикой Беларусь, мы даем старт демаркации нашей совместной границы. Этот процесс особо важен, поскольку его скорейшее завершение поспособствует дальнейшему всестороннему развитию міжрегіонального приграничного взаємодействия. Олександр Лукашенко такою плідною зустрічю задоволений. Каже, Білорусь хотіла би бачити Україну в єдиному економічному просторі. А щодо перемовин із ЄС, то головне, щоб нічого не ставало на заваді просуванню України до ЄЕП. Єдине, і ми тут теж особливо не напрягаємося, ні Росія, ні Білорусь, ні Україна, члени єдиного економічного пространства. Ми тільки хотели бы, чтобы Украина не подписала с другими организациями такой договор, который бы закрыл ей путь движения в направлении единого экономического пространства и будущего экономического союза, о котором мы ведем речь. Вот это больше всего нас волнует. Також Лукашенко зазначив, що цей візит є результатом багатьох неофіційних зустрічей та перемови з президентом України. На Київщині поблизу села Веселинівка віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул відкрив вахту пошуківців «Пам'ять жива».
Її створено на честь загиблих захисників Київщини 1941 року. На цьому місці пошуківці продовжують знаходити рештки солдатів. А за особистими речами деяких намагаються ідентифікувати. Ветерану війни, льотчику Адріану Галябарднику у 1941 році було лише 16. На початку війни потрапив у полон, але йому пощастило втекти. Після чого він виконував спецзавдання на Київщині. За словами ветерана, під час оборони столиці загинули та потрапили у полон десятки тисяч воїнів. У підсумку радянські солдати змушені були відступати. Тут була дуже тяжка обстановка. Тут, власне говоря, йшло унічтоження окружених войск. І должен вам сказати, що здесь, в этом районі, в Баришевському районі, участвовали не тільки воїнські частини, не тільки красноармійці, ополченці, партизани. Так вийшло, що участвовало гражданське населення. Згодом історики назвали місцину поблизу села Веселинівка Баришівський котел. Нещодавно пошуковцям вдалося знайти останки 13 воїнів. Двох вдалося ідентифікувати за особистими речами. Пошуковці кажуть, до 70-ї річниці перемоги воїнів обов'язково перепоховають. Я вважаю, задача нашої організації підняти їх останки, встановити по максимуму, наскільки це можливо, їх імена, ну і, відповідно, донести весточку родным и захоронить их достойным образом. Україна пам'ятає героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. На честь загиблих захисників Київщини відкрили пошукову вахту пам'яті. Ми зв'язалися з їх сім'ями, з їх внуками, з їх правнуками. І тепер вони знають, де похоронен і де сражався як герой, їх отець і їх дід. Ми сьогодні відкрили тут, на Київщині, в місце, яке отримало назву Баришівський котел, поискову вахту пам'яті, присвячену початку війни, присвячену тим сотням тисячам наших солдат і офіцерів, які в перші місяці війни, це з июля по сентябрь, тут погибли і були захвачені в плен. За словами віце-прем'єра, до 70-ї річниці перемоги буде створений меморіальний комплекс «Дзвін перемоги, дзвін пам'яті». Його відділюють з осколків гільз, снарядів і патронів, зібраних пошуковцями України, Росії і Білорусі, зокрема із полів Баришівського котла. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян побував із робочою поїздкою у Підлучицькому районі. У рамках реалізації соціальних ініціатив президента він вручив медичне обладнання Кам'янківській сільській лікарській амбулаторії. Очільник краю також вручив місцевому райвідділу УМВС України в області засоби відеоспостереження для реалізації державної програми «Безпечне місто». Раніше хворим Кам'янок Підволочиського району, яким було необхідне багатофункціональне ліжко, інвалідні візки чи ходунки, потрібно було звертатися у районний центр. Тепер пункт для прокату цього обладнання відкрито у сільській амбулаторії. Обладнання закупили завдяки підтримці обласної і районної влади місцевим спонсорам. Нам дуже потрібно таке обладнання, тому що амбулаторія, дана амбулаторія знаходиться на трасі українського значення. От, і тому ми в першу чергу переживаємо, бо боронь Боже якоїсь там чи аварії, припустимо, чи якоїсь нещасного випадку, щоб ми були завжди готові прийти на допомогу нашим людям, нашим жителям. Виступаючи перед жителями Кам'янок, голова облдержадміністрації розповів про завдання, які ставить центральна виконавча влада задля підвищення якості надання медичних послуг. Зокрема, Валентин Хоптян наголосив, що потрібно обладнати амбулаторію телекомунікаційним зв'язком зі спеціалістами Тернопільської обласної клінічної лікарні. Допомогти у цьому зголосилися місцеві підприємці. Ми повинні робити європейський рівень. Перебудова при всьому при тому в області почалася з Підволочиська. І освітлення почало з Підволочиська, і стадіони з Підволочиська. Валентин Хоптян привітав правоохоронців Підволочиського району з 90-річчям створення служби дільничних інспекторів міліції. Він подарував відділенню 4 відеокамери для спостереження, а також пообіцяв допомогти у вирішенні житлових проблем працівників.
Керівник краю зазначив, що повинні бути створені всі необхідні умови для роботи дільничних інспекторів. Зокрема, кожен райвідділ необхідно забезпечити автомобілями. Кожен район, думаю, одну за спонсорську допомогу, а другу надати в бюджеті, щоб хоча б в кожному районі ми купили для дільничих хоча б дві машини вже в цьому році. А якщо нам вдасться попрацювати і з героєм, щоб він, так сказати, подивився, це другі підприємства, які в нас є такі великі, хай це якісь невеличкі, малолітражки. Як ставить на сьогоднішній день і нам завдання президент нашої держави Віктор Федорович Янукович і міністр внутрішніх справ Віталій Юрійович Захарченко, в першу чергу ми повинні з вами бути до людей людяними. Тобто всі проблеми, з якими звертаються люди, ми не повинні закриватись, ми не повинні сідати в кабінетах, ми не повинні ховатися, ми повинні забезпечити так безпеку громадянам в районі і в області в цілому, щоб люди дійсно відчували, що є турбота дільничного інспектора міліції, є турбота в цілому міліції, і є, а якщо будуть відчувати так, то це в цілому і позитив влади. На Тернопільщині в ніч з 18 на 19 червня внаслідок несприятливих погодних умов через спрацювання системи захисту ліній електропередач сталося знеструмлення 33 населених пунктів. Електрики не було у населених пунктах Борщівського, Бучицького, Гусятинського, Залішицького, Кременецького, Монастириського, Підволочиського районів. Як повідомили в управлінні надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації, електропостачання відновлено майже у всіх населених пунктах. Зазначимо, знеструмлення сталося ще у трьох областях Західної України – Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській. 19 та 20 червня в Україні проходить зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. На сьогоднішнє тестування в області зареєструвалися понад 2,5 тисячі випускників. З них не прийшли до пунктів ЗНО 249 осіб. На завтра зареєстровано близько 2350 учасників. Діє 9 пунктів тестування, 6 у Тернополі, 2 у Чорткові і 1 у Кременці. Завтра один з тернопільських пунктів не працюватиме. Як проходить ЗНО, бачили наші кореспонденти у Тернопільському навчально-виховному комплексі «Школа-ліцей номер 13». До школи-ліцею номер 13 із 225 зареєстрованих прийшли 207 випускників. Розмістили їх у 15 аудиторіях. У навчальному закладі перевіряли, чи немає у хлопців і дівчат заборонених предметів. Металодетектор буде застосовуватися з тою метою, аби всі були в рівних умовах, тому що ви ж прекрасно розумієте, що зараз є засоби, скажімо, які за розмірами зовсім невеликі, а можливості мають великі. А оскільки сама система зовнішнього незалежного оцінення є рейтинговою, і десь, скажімо, абітурієнт, який добросовісно працює сам, і абітурієнт, який списує, а кількість балів впливає на то, де він буде і ким він буде. Здебільшого учасники тестування готувалися до цього дня близько року, адже від результатів залежить їх подальше життя. Тестування досить відповідальне, так як історія – це мій профільний предмет, і тому готувалися насичено. Зараз, надіюсь, все буде добре, не буду хвилюватись, все зберуся і все добре напишу. Історію я готувала сама. Тобто без репетитора, це не є так важко. Головне себе заставити, знати, що тобі це потрібно в першу чергу для твого майбутнього і, можливо, самі підготуватися. На перше ЗНО я ще переживав, але тепер на історію я впевнений в своїх силах, тому що знаю історію, думаю, що все буде добре. Юрій Лазарчук розповідає, період підготовки до ЗНО був насиченим і важким. Доводилось відвідувати заняття репетиторів, поглиблено вивчати окремі дисципліни. Та зараз усе позаду. І перші хвилювання перед тестуванням теж. Перший екзамен ЗНО був трошки важчий. Деякі завдання були легенькі, деякі важчі, але нормально, здали. Ви хвилюєтеся перед тим екзаменом? Спочатку хвилювався, зараз вже так не дуже. Очікуєте на якісь найбільші результати? Скільки питань? Не знаю, як найкраще без траці написати. А поки Юрій здає ЗНО з історії, під школою за сина вболіває мати. Хвилююся, так, прийшла, тому що переживаю за свого сина, який сьогодні здає історію. Хвилююся, як мама, щоб успішно було написані всі тестування і всі завдання. Все наказувала до всіх деталей, хоча він все те знає, але я, як мама, мусила йому нагадати, повторити і все-все розказати. Та
Хвилюватися не варто, наголошує помічник відповідального за пункт тестування Тетяна Гурін. Головне – вірити, що все буде добре. Ну, звичайно ж, вони всі дуже хвилюються, як і ми так само. Особливо видно це, коли діти приїжджають з районів. Тому що міські вони більш такі пристосовані до наших умов. Це те, що просто поміняли школу. А так, діти, які приїжджають особливо здаля, то вони хвилюються, більше переживають, їм все незнайоме, не тільки школа, а й наше місто. Тому це більш замітно так у них. А виходять вони, звичайно ж, хто такий весь на емоціях, щасливий, бо все зробив, він так думає. Інший вважає, що він з переживання не зробив абсолютно нічого. Різні діти. Руслан Ваверчук педагогом працює багато років. Зауважує, ЗНО – це крок вперед у системі освіти. Мені здається, що система є краща, тому що прозорість і можливість дітей поступати набагато більше. Реально, я кажу, ми ж коли перевіряємо аудиторії, ми слідкуємо не тільки, скажімо, за абітурієнтами, ми слідкуємо за тим, як персонал виконує свої обов'язки. Тобто на даний час я не пам'ятаю, що будь-хто із старших інструкторів чи інструкторів чергових порушував, скажімо, свої посадові обов'язки. За тим, щоб тестування проходило без порушень, на Тернопільщині стежили 420 спостерігачів. Результати ЗНО будуть через 10 днів. Працівники управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради відкликали з відпусток, щоб полагодити дороги та впорядкувати Тернопіль. Міський голова Сергій Надал дав місяць часу комунальникам для виконання та завершення роботи. У разі невиконання завдання, каже Сергій Надал, окремих працівників управління ЖКГ буде звільнено. Ні мене особисто, ні, напевно, більшість тернополян не задовольняє то, в якому стані зараз це відбувається, тому було прийнято рішення. Рішення досить кардинальне – відкликати всіх тих, хто є сьогодні відпустці на робочі місця, припинити надання відпусток до завершення літа, при умови, що будуть виконані всі роботи, які передбачені. Крім того, на жаль, така одна з найкращих мір – це притягнення до дисциплінарної відповідальності ряду працівників за неякісне виконання своїх службових обов'язків. Я все розумію, що є об'єктивні обставини, є проблеми, які пов'язані з нефінансуванням казначейством, коли ми не можемо розрахуватися ні за пальне, ні за роботу механізмів, ні придбати бітум або асфальт, але є, крім того, є певні роботи, заходи, які можна вживати іншим чином, є те, що залежить безпосередньо від виконавців, від управління комунального господарства. Тому було дано принципову оцінку роботі всього управління. Сьогодні не можна говорити про чогось конкретну недопрацювання, вже це недопрацювання в цілому управління. Якщо ситуація не буде покращена протягом місяця часу, вважаю, що є всі підстави для того, щоб оголосити конкурс і при потребі вирішити питання про звільнення і набір нових працівників. У Тернополі близько двох десятків атракціонів. Такі розважальні конструкції з підвищеною небезпекою перевіряють кожного року. Одні закривають, інші ремонтують. У якому стані ті, що продовжують працювати, та чи безпечне їх використання, дізнавалась Ганна Василенко. Оглянули атракціони у гідропарку Топільче, Шевченківському та у парку Національного відродження. Безперечно, деякі конструкції старі та зношені, насторожує гучний скрип. Але, зі слів керівництва, ті конструкції, що функціонують, перебувають у належному стані. Технічний стан перевірений і безпека гарантована. Кожний рік перед відкриттям сезону атракціони проходять технічний нагляд по охоронній праці, по технічних наглядах. Перевіряється все буквально до точності. То ви гарантуєте безпеку атракціонів? Та, звичайно. Усі 17 комунальних атракціонів працюють добре, запевняють керівники. І батьки на безпеку не скаржаться. Кажуть, ціни доступні порівняно з приватними. Добре, що є де погуляти з дітьми. В загальному я задоволений станом майданчиків спортивних і атракціонних майданчиків. Стан непоганий. Бачите, і лавочки помалювали, і задіяні всі атракціони, і дитячі, і каруселі, і ці. Я думаю, ми кожної практично неділі відвідуємо цей парк. Чи задоволені станом атракціонів? Ну, те, що ми бачимо на даний момент, в принципі, задовольняє. Є, звичайно, поломки, але є і щось нове. Для дітей ці атракціони, я б сказав, що вони безпечні. Зроблені ще за тих часів, але
міцність, по-моєму, надійна. Тобто ви не хвилюєтеся за безпеку своєї? Ні. Є рішення з Тернопільського управління Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України в Тернопільській області, що всі наші атракціони допущені і справні. Звичайно, ми гарантуємо безпеку атракціонів. Ну, я хочу звернутися до відвідувачів атракціонів. Це не тільки від нас залежить, від механіка, касіра. Треба завжди дотримуватись правил техніки безпеки, не нарушувати її. Отож, безпека залежить і від тих, хто відпочиває. Навіть попри гарантії керівництва та справність усіх атракціонів, неадекватна поведінка користувача може призвести до непередбачуваних наслідків. Тому наглядайте за своїми дітьми, будьте пильними та обережними. Розпочав роботу всеукраїнський педагогічний практикум «Світ творчості» директорів Кримського, Республіканського, обласних, Київського та Севастопольського міських еколого-натуралістичних центрів. Перший форум відбувся у Тернополі, в Українському домі «Перемога». Сьогодні учасники всеукраїнського педагогічного практикуму «Світ творчості» працювали у Збаразькому, Кременецькому та Зборівському районах, а 20 червня працюватимуть у Тернопільському і Теребовлянському. Тернополяни та гості ознайомилися із виставкою, на якій були представлені роботи вихованців обласного і районних центрів із писанкарства, соломо- та лозоплетіння, бісероплетіння, флористики. Мета даного семінару – це не тільки ознайомлення з досвідом роботи нашого центру, але й вивчення досвіду роботи інших областей. Ми раді нашим гостям. Ми думаємо, що в цьому семінарі ми обміняємося досвідом, поділимося кращими успіхами, які досягли наші центри у позашкільній роботі. Я думаю, що цей семінар повинен бути корисним для наших гостей. Успішність своєї роботи Тернопільський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді демонструє і сьогодні. Наразі його вихованцями є більше тисячі дітей. Важливо, що своєю увагою ця комунальна установа Тернопільської обласної ради не обходить і дітей з особливими потребами. Оскільки у перспективі катастрофічне погіршення екологічної ситуації, цей величезний досвід, переконаний, є неоціненним, зауважив перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Це якраз один із прикладів саме цих натуралістів, саме цих керівників організації, які дають безкоштовні сьогодні заняття нашим дітям, які прививають екологічну любов, любов до екології, для того, щоб ми берегли нашу природу. Адже ми всі знаємо, що нас чекає десь не найкраща екологічна ситуація в завтрашньому дні. Тому саме такі речі, як обробляти землю, як її зберегти, як зробити щось натуральне, органічне, є дуже-дуже важливим. Тому такого роду семінари, збори є, ну, на мою думку, дуже позитивні, просто життєво необхідні. Багато зроблено працівниками центру не лише щодо екологічного виховання. Відродження українських традицій, повернення традиційних ремесел – це далеко не весь перелік того, що роблять його педагоги. У всій області відомі майстер-класи із писанкарства, соломо-лозоплетіння, бісероплетіння, флористики. Дідухи, виготовлені вихованцями центру, прикрашають не одну установу Тернополя у різдвяні дні. Цьогорічний 8-метровий дідух став відомим на всю Україну. Власне, на цій виставці ви бачите, що всі представляють найкращі свої вироби з точки зору очима своїми, дивлячись на природу, хочуть, щоб природу не знищили, все-таки залишали найбільш ефективно. Літня пора – це час канікул у школярів. Щоб цікаво та з користю провести дозвілля влітку, Тернопільська обласна бібліотека для дітей запрошує на веселі канікули з книгою. Під час літніх канікул ми намагаємося також організовувати дітей, які не виїхали десь відпочивати, які знаходяться в місті Тернополі, щоб вони з користю для себе провели свій вільний час. Тому, як кажуть, у нас організовується дуже багато заходів для різних вікових категорій. І от сьогодні вже у нас третє заняття з дітками, які подорожують, так будемо казати, віртуально подорожують сьогодні книжковими багатствами як нашої бібліотеки, так взагалі знайомляться з інформацією, яка, я думаю, їм буде корисною. Беруть участь в різних майстер-класах у нас, просто з користю для себе проводять вільний час в стінах бібліотеки. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей розпочалися літні читання літературним круїзом в країну Канікуляндію. Веселі канікули зустрінемо на ура. Відвідавши казкову долину, діти допомогли літературним героям вийти із зачарованого замку і повернутися в свої казки.
відгадували загадки про них та поринали у рухливі ігри. Цей круїз у нас проходить кожен третій тиждень місяця і на протязі 4 днів. Кожного дня ми подорожуємо на якісь певні станції. За вміння, активність та спритність вони отримували бібліотечні гроші – білбакси. Продовження літературного круїзу 20 червня. На дітей чекають цікаві пригоди в місті Чомучок та веселі несподіванки у музичній кімнаті мультзамку. Ти любиш читати? Так. Дуже. Які книжки ти вже прочитала? І пригоди там Сойера, Буратіно, Пінокіо. Різні прочитала. Як часто ти відвідуєш бібліотеку і що ти для себе тут береш? Я кожного дня майже приходжу і я тут беру навчання. Зараз канікули, не потрібно вчитися. Чи будеш ти відвідувати бібліотеку і брати звідси якісь книжки і читати? Так, звичайно, тому що потрібно читати завжди, тому що говориться, що книга – це джерело знань. І щоб гарно я вчилася, мені потрібно перечитати ті книжки, які нам задали у школі. На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!